хвороби, і хай щастя в твій дім завітає, поруч живе, від турбот захищає. Хай неодмінно тобі все вдається, віра і любов радують твоє серце. Ось такими словами я запрошую до телеекрана бродівчанина, якому доля дарує саме сьогодні 35-річчя. Олега Петровича Мельничука. Молодий, енергійний, завзятий. Життя дарує йому свою посмішку і так хоче отримати у відповідь такий же усміх. Отож, Олегу, тіштись кожній миті, що її дарує Господь. З легкістю долайте усі ребуси життєвих проблем. І просто будьте щасливим. Про це щоденно молять Господа рідні, а це мама Євгенія Микитівна і тато Петро Спиридонович, які гордяться, тішаться своїм синочком, справді їхньою підтримкою, надією і опорою. На крилах доброго ангела-охоронця передає вітання улюбленому братові сестра Оксана з Іспанії. Знайте, Олегу, ваша сестра запевняє вас у своїй підтримці завжди і в усьому. А ще надзвичайно радіє сьогодні друг весняного іменинника Роман зі своєю сім'єю, адже їм усім так хочеться розділити приємні миті свята з такою чудесною людиною, як ви, Олегу. Вірним, надійним товаришем, на міцне плече якого можна завжди опертись. Коли стаєш дорослим і відкриті усі дороги, головне не розгубитись і вибрати правильний шлях. І, звичайно, цей шлях повинен подобатись тобі. Адже ти – господар своєї долі і можеш творити своє життя, втілювати усі свої мрії і просто бути щасливим. Цього щиро зичать вам, Олегу, батьки, сестра і ваш друг. Добре, що доля дала нам такого сина, брата, друга. Ти дуже гарна і чуйна людина. Радість наша – джерело доброти. Ми дуже раді, що у нас є ти, Олего. І саме для вас ця пісня. Біжить крутими берегами, як моє життя. І не знаю, де воно причалить, русло її не можна вернути назад. О-о-о. Так мої роки пролітають, як по річці хвилі, не спинити їх. Це нікому в світі не під силу. Течія не спитає у нас. Ти біжи, біжи, ріка, залиси мене, де синє море. Сили дай мені подолати всі круті пороги. Підкажи, доля, де живе моя. Вітер сильно хвилю підіймає, течія жене, а легкого в житті немає, та знаю я, що берег там свій віднайду. А сили мої ще мене не покидають, допливу аж до кінця, бо так сильно цього я бажаю сам. Я пройду всі дороги свої.
занеси мене.